влітку цього року України-члени митного союзу ухвалили рішення вступити до світової організації торгівлі. Росія має намір зробити це першою. Підтримку нашій північній сусідці вже побіцяв Барак Обама та представники ЄС за словами російських експертів. Членство у митному союзі цьому не перешкоджає. Вся переговорна політика трьох держав строїлась на тому, що держави давним видержувати договірну правову базу та Союзу союза і. Місті з тим вся договорна правовая база та союзу до учитувати міжнародні стандарти ВТО у зв'язку із цим торговельні відносини між Україною та Росією може бути переглянуто. Заборони неприпустимі для країн партнерів. СОД. нині вітчизняні виробники сплачують мито чи мають кількісні обмеження на експорт до Росії труб великого діаметра, арматури, молока та м'яса. В односторонньому порядку мабуть, вже неможливо буде вирішати, От ми решили, заградіти не и і все, до Да? Так? Таким образом, з точки э, українських експортерів в Росію, на мой взгляд, задача облегчится. Росія ризикує не увійти до СО через політичні причини. Грузія, Молдова або інші країни-члени торгової організації можуть висловити невдоволення. Тому північному партнеру треба буде йти на поступки.